Привітання, шановне господарство, ще раз. По-перше, что я хотел бы сказать, это переказать своє добрословення для этой суполки, що працює, я сподіваюся, і молиться за лепшую будущину нашої батьківщини, за наш народ. Головна мета нашого життя – это вечность не только у памяти народной, национальной, у истории. Это вечность, до якої ми всі покликані, виконуючи свой національний обов'язок, як заповідь перед батьківщиною. Ми ведаємо, що один з 10 Божих заповедів – это шанувати батька і маті. Батьківщина – это наша родина. Мы повинны ее шановать. Это загад Божий. Виконати цей загад є обов'язком не тільки святородців, єпископів, а й кожного чоловіка. Білорусь існує легально тільки представництво Російської православної церкви. Як би вона не називалась, Білоруська православна церква Московського патріархату, ці екзархат Російської православної церкви. Ці не інакше, це є зрозуміла частка іншої церкви, не білоруської, не церкви білоруського народу. Ці нема отказу на це питання, що білоруський народ недостатково годний, щоб мати свою церкву белорусскую православную. Или некто скажет, что это никому не подобается. Это питание абсолютно не церковное. Это питание не духовное. Это питание, худшее за все, політичне. Коли один народ шляхом використання некої інституції або сили хоче підпорядкувати себе інший народ, хоче домінувати. Ми відаємо всі, що братство може бути поміж ровними. Коли це не так, то це не братство і не сестринство. Тому місце нашої віри, церкви, як місце нашого народу, серед годних братов і сестр, якими є інші народи, інші церкви. Добрый день, шановні сябры. Я уже у вас не перший раз, постоянно тут бываю, с великой приємністю з вами спотикаюся. У мене є дві теми, які я хотів би вам представити. Це презентація книжок, які вийшли у опошній час. Я, як кажуть, ситуація вимушає займатися книговиданням, тому що на Білорусі нищиться наша історія опошніх років. Це історія нашої незалежності. І практично на Білорусі нічого не можна видати. Навіть ті факти, документи, які були, вони знищені. Скажімо, знищені стенограми сесії Верховного Совета, які прийняв незалежність. І я видав книжку «Сесія незалежності», де є тут мой вступ, і вся ця сесія. Другая тема – це спадщина Вільні і Віленщини. І які у нас є звістки про цю спадщину, і які задачі, щоб цю нашу спадщину, по-перше, зрозуміти самим, по-друге, розказати іншим. Атрымліваецца так, што Вільня неяк, ще Вільня больш-менш сам горад, а Віленшчына неяк малавядомая беларускай культуры засталася. Бо за савецкія часы на Беларусі Віленшчынай не займаліся, таму што фактычна это было забаронена. Калі нехто займаўся і Віленшчынай, допустим, ён нідзе не мог это надрукаваць. Гэта лічылася не беларускай, і ўсё. Яны, камуністы, яны стараліся апраўдаць сталінскую палітыку. То, што нарабіў Сталін з Віленшчынай, яны гэтага прытрымліваліся гэтай мяжы і гэтага падзелу. Гэта ўсё падлягае вывучэнню, гэта не можна забыцца.
тым больш улічваючы, што 20-30-е гады тут існаваў вялікі беларускі рух, газеты, десяткі газетаў, часопісаў выдаваліся. Вы гэта ўсё ведаеце, гэта больш-менш у гісторыі нашай палітычнай ёсць. Так вот, то, что мы поставили такую задачу поехать по Вильне, и тут, что тут близко есть, показать некоторые помники, рассказать, оказалось, что для некоторых наших белорусов, я говорил там и в Варшаве, и в Нью-Йорку, что это нават новина, она вот уже некое открытие. Эту землю треба открыть наново, бо эту землю освоивали наши продки, застались вынік іхнай працы, іхнай культуры, іхнага дасягнення. І што з гэтым адбіваецца? Вы убачыце гэта ў фільме. Это руйнуецца. Ну і цяпер прашу гэты фільм паказаць. Апошнія дні. Тут пісалася Марыська Чорногорова, работка моя. Нішто не зрабіла тады на мяне такога вялікага ўражання, як писание вершу перед наканованной смерти. Это речи элементарные. Глянули на стяг, одразу бачишь, что за держава перед нами, какая там культура. И тому геральдика это великая наука, она вельми жорстко поставлена. И той стяг, який был у нас, и той герб погоня, там все, там вся наша история, там соотнесено все со стягом. Колеры, як соотносятся, все, это геральдисты все это бачат. Ага, это держава, якая мае под собой великую историческую культуру. Все, одразу это видать. А то, что зараз вы маете, это в уголе не держава. Это советы неколи придумали, поскольку ликвидовали нашу незалежность, придумали фикцию там в СССР, и каждому раздали по внучечце, зарабили там с разными линиями. Вот что робилось. И тому, коли мы змагались в Верховном Совете за герб, за стяг, коммунисты кричали, им бы только флажки, там флажки, это некая чепуха, это не чепуха. Это обличчя державы, это символ, у яким выявляется наша истинность, наше існування. За гэтыя символы, за гэтые идеи люди шли на смерть. Не можно наступать 100 раз на одних грабли. 2 раза дали по лбе, подумай, от чего это все идет. Вот. Тому тая метода, якую вы кажете, она правильна в принципе, что нам треба, как была наш университет, нам треба, как была наша религия национальная. Але мы находимся в таких обставинах, что, кажуть, ворог захопил нашу крепость, плюе нам открыто в очи и каже, вы, товарищи бизнесмены, глядели же вы телебачення, вы занимаетесь бизнесом, а прибытки будут изъяты. И что после этого? Тому тут нема ніяких ілюзій. Він відкрито говорить, відкрито каже, плює людям у твар, відкрито каже, що я вас обрабую, а бізнес відкрито, що я ваші прибутки заберу. Вот. А ми починаємо ще нечто думати, як їм там за перемогу сядати, там нечто. І що? Коли народ не може змінити владу законним чином, він вже не буде терпеть вечно. Коли буде терпеть вечно, то перетвориться у Корейскую народно-демократическую республику. Вот что будет. Вот. А один метод застается борьба. Борьба. Тех это массовый выход на улице, его сметают, тех это революция, але только народ уже теперь может. Я не разглядаю там питание снайперов и так далее. Это криминальщина. Вот. Але только один вариант. Перед белорусами нема другого варианта зараз. Коли на Беларуси, скажем, обрезанная, ну такая вот демократичная, легальная махчимость, треба змагаться нелегально. Коли, кажуть, немагчыма ўвогуле тебе там посадять або знішчаць, треба змагаться в міграції. Що б там не було, які не були недохопи. Ведаємо, яка складана там обставини, все, але все ж таки там нечто расце беларускае, там нечто ёсць, там магчымасці ёсць. Што б там не было, я не буду казаць пра гэтыя недохопы. Вот. Гэты метод можна потым. Ліцей, які знішчылі. Чаму закрылі беларускі ліцей? Каму он перашкаджаў? Он давал наивысшую эдукацию. 100% поступали в университеты, те, кто кончал лицей, як у Голоса. Чому знищили? Тому що сапраўды, вони убачили, що гэта ліцей рихтує беларускую элиту. Это як некалі у расейцаў був царско-сельский ліцей. Вот. Что сапраўды выходят люди добра адукаваныя, добра падрыхтаваныя, як кажуть, з беларускім сэрцам.
Усё, гэта растуць нацыянальныя кадры дэмакратычнай Беларусі. Это вы рашылі гэты ліцэй знішчыць. Не надто карыстаючыся аргументамі, чаму яго знішчаць. Просто знішчылі, закрылі і ўсё. Ліцэй у Польшчы, ліцэй нелегальна дзейнічае. Але ўсё ж такі, як кажуць, аганёк гарыць. Вот есть, да, тяжко у Польши, тяжко тому, что, сила у нас мала. На эту встречу я приехал из Минска, и потому что все-таки вирішив не пропускати таку подію, тому що ми побачили і Зіновія Близнюка, ну і інших вельми відомих діячів нашої білоруської громадской супольности культуры. Что на фонд выступу, то, конечно, Станислав Михайлович все вельми слушно каже, и довольно неблага разумею ситуацию, нават знаходишься по замежам Беларуси. Это был первый концерт, и вельми так хваляваўся трошечки, потому что отказный таки город, вельми люблю этот город, не меньше, чем за Минск, он мне родный, я тут часто бываю, але выступал впершыню. Мне сподобалося вельми. Одиное, что меня засмутило, что я выступал без живого складу. Мы собирались живым складом, але были техничные проблемы, не смогли приехать музыки, приехал я один. Ну что сделать, я постарался выкластися, и мне сподобалося. Коли выступаешь на центральной площади Вильни, коли перед тобой проспект людей, это вельми круто. Дай Боже, как у нас такое коли-небудь было, я думаю, что коли-небудь будет. Тому все позитивно, люди відпочивають. Я виступав, мені все сподобалось. Людей сподобалось. Все сподобалося. Можна з вами сфотографуватися? Ну, давайте. Please, ladies and gentlemen, put your hand over there. 2, 3, 4, 5, 6, 7, perfect. Okay. Коли мы люди патриоты, все, то мы можем собраться.